У мирне життя я працювала бухгалтером і помічником керівника в приватній фірмі. Володіна травма, потім декрет, і 5 років я перебувала у декреті, не працювала, була домогосподаркою. І потім вирішила вийти на роботу. По місту я працювала у місті Буча, бо маленька дитина, садочок, хвороби, все інше. Я вийшла по місту працювати у місцевій відділу пошти, Укрпошта. Розпорядок дня був звичайний, з 9 години ранку до 6 вечора. Дитину завела в садок, ввечері забрала. Все було добре, вихідні дитина ходила у садочок, вихідні проводили дуже весело, кудись їздили. У нас в Бучі місцевість дуже така лісова місцевість, то проводили пікніки, друзі, все було добре. Ніколи не подумала, що Буча буде таким епіцентром, город-герой. Коли 24-го все почалось, то директор, начальник Укрпошти зателефонував, сказав, що ми нікуди не виходимо на роботу. Залишаємося вдома, будемо на зв'язку. Але ж ми всі переховувалися по підвалах з 26 лютого. І зв'язку не було, тому як йдуть бойові дії, шкодиться, росіяни б'ють у вишки зв'язку, вони ламають інфраструктуру повністю, водонапорную башню. Бомбили специально, чтобы город оставался без воды. Линии, очень важные магистрали, линии электропередач. Росіяни ламали інфраструктуру в місті, бомбили склади з їжею, магазини. В Бучі були підірвані 2 мости зі сторони Києва, зі сторони Ірпеня, щоб не було можливості завести місцевим гуманітарну допомогу. Не давали зелених коридорів. Ми дуже чекали, поки будуть офіційні, погоджені з росіянами зелені коридори для евакуації, також для гуманітарної допомоги, але ж це вдавалось дуже тяжко. Спочатку вони не давали зелені коридори, але потім якось можна було, місцева влада налагодила евакуацію людей, але зараз, наскільки я знаю, це неможливо. Пару пакунків вдається завести з евакуаційними автобусами. Також при евакуації були обстріли, обстрілювали колони цивільних машин, люди гинули. Коли не було світла, то ми наші місцеві жителі почали вилазити з підвалу і розпалювати багаття у дворі, багатоповерхівок, і варити їжу, варити суп з того, що було, якісь вареники, то, що в морозильних камерах не може зберігатись довго, то, що було у когось в домівках, в холодильнику, то якісь продукти, котрі не можуть бути збережені без світла, то готували їжу на кострі, кип'ятили кип'яток, робили чай, варили суп. Дуже складно в цьому випадку було дітям, бо не всю їжу вони можуть їсти, люблять їсти, але ж їжа була. Мабуть, ще 2-3 дні і
було б дуже важко з їдою, бо продукти швидко псуються, продукти швидко закінчуються. То було хліба взагалі не було. Було налагоджено якесь виробництво у магазині по випічці хліба, але хліб видавався тільки на госпіталь і лікарні. Росіяни влучили снарядом у Ірпінський госпіталь. Як результат цього були перевезені в больницу, в Бучанскую больницу. В Бучанской больнице обосновали госпиталь, а вже тих хворих з Бучанської лікарні розмістили на першому поверсі у тому ліцею, де ми перебували у підвалі. То було дуже небезпечно. Це був такий стратегічний об'єкт, і я прийняла рішення. Там було сотні людей, жінки з дітьми. То було страшно. Коли я дізналась, що на першому поверсі буде лікарня розташована, я прийняла рішення перебиратись у багатоповерхівку, звичайно, у підвал. Бо також росіяни захоплюють лікарні. Це після евакуації стало відомо, що вони захватили швидкі машини швидкої допомоги, вони захвачують лікарні і лікарі просто евакуюються масово, щоб не обслуговувати їх. Евакуювання чекали дуже всі люди. У підвалі нас перебувало по списку 42 людини. Це жінки, діти і літні люди похилого віку. Деякі люди ходили до себе ночувати у квартири, але ж коли на ніч або коли був дуже важкий обстріл, то спускалися до підвалу. Було дуже страшно, бо вхід до підвалу був за паролем, і якщо хтось пароля не пам'ятав, він грюкав у двері, стукав, і це було дуже страшно. Темний, холодний підвал, без світла, і коли хтось вночі стукає темно, то дуже страшно. Харчі закінчуються, в туалет сходити неможливо, бо на вулицю це дуже небезпечно і страшно. Води нема, це підвал, тобто система каналізації вона не працює. Тобто ми вже вживали, мабуть, десь так тиждень в такому ритмі жили. Темний підвал з фонариками, батарейки сідають, акумулятори сідають, розряджений телефон, то всі чекали евакуацію, звичайно. Я телефонувала батькам, мої батьки живуть у Херсонській області, місто Скадовськ. Я телефонувала, просила, щоб мама, маючи інтернет, доступ до Фейсбуку, до соцсетей, щоб вона закликала всіх, що дайте Бучі зелений коридор. І нарешті 10 березня повідомили, що буде евакуація, що автобуси чекають, виїхали з Києва, 50 автобусів. Ми вийшли, люди вийшли на вулицю. Місце евакуації була Бучанська міська рада. Люди, мабуть, 1003-4 місцевих жителей, а це жінки з дітьми, літні люди. Чекали евакуацію з 10 ранку до 4 вечора під обстрілами. Ми бачили, як приїхав російський танк у лікарню, котра знаходилась на одній вулиці навпроти Бучанської міської ради. На танку сиділи російські війська. Вони були
одягнені в російську форму. У них були георгіївські стрічки. Вони не чіпали місцевий народ, ми стояли, мовчали, це було дуже страшно. Заходили в лікарню, виходили, танк цей перебував хвилин 15-20 навпроти людей, і вони просто поїхали по своїх справах. Евакуації не було. Були вибухи, було страшно, це все, цей дим чорний, це запах горілого, це розбиті стекла, воно все отак по вулиці підіймається вітром, ну це дуже, дуже страшно, дуже дико на це все дивитися. І евакуації не було, як повідомив заступник нашого мера, що під Блистовицею росіяни не пропускають автобуси на евакуацію. Але місцеві сідали у приватні автівки, вішали білі стрічки на стекла, на зеркала, клеїли надписи «Діти» і виїжджали. І виїхало дуже багато машин у цей день, і їх пропустили. Іменно от колони. То коли ми повернулись о 4 годині вечора у підвал, і коли ми дізналися, що цивільні машини виїхали, і можна було підсісти і виїхати, то майже всі прийняли рішення сідати, не чекати автобусів, а сідати в цивільні машини і виїжджати колонами. І на наступний день, з 9 ранку, ми чекали автобуси, опять-таки об'явили евакуацію. Ми чекали автобусів з 9 ранку до 2:30 дня. Тобто українська влада не могла домовитись з російською владою, щоб дали зелений офіційний коридор. Так як хто хотів виїхати, намагався виїхати машинами, там в 2-3 машини, 4 невеличкими колонами, їх обстрілювали. І це казали люди, очевидці, коли відчиняєш двері в цивільній машині, а там сидить родина. Всі вбиті. Тобто ніхто, дуже малий процент населення вирішували їхати таким чином. Всі чекали офіційного коридору. І 11 березня, коли о 14-й ще не приїхали автобуси, у мене вже почалась паніка. Я не хотіла повертатись у підвал. Тобто я приймаю рішення, ми просто стоїмо з дитиною,